Зізнайтеся, скільки разів ви марно намагалися знайти на стоках потрібне вам відео. Ви на каналі Фільморіз, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна замінити стокові відео за допомогою АІ. У мене є ось таке відео гарненьке, можете подивитися його. Воно згенеровано АІшкою і вже змонтовано у DaVinci мною. Також я наклав музику і подивіться, що з цього вийшло. А тепер я вам розкажу, як можна генерувати такі відео за допомогою Gemini, тобто Google AI, або штучний інтелект від Google Gemini. Давайте спочатку покажу, де його знайти, якщо ви не знаєте. Ось тут на сторінці, у Chrome ви можете знайти цей Gemini. І перейдемо на пакети. Скажімо, те, скільки він коштує. Взагалі-то він безкоштовний, можна його використовувати безкоштовно. Але для розширення функцій є ось такі пакети, ціни ви бачите. І давайте перейдемо вже в сам чат, поговоримо, або ви побачите, як я вів розмову по створенню оцього відео. Я, на жаль, не записав це тоді, а просто вже зробив скріни для того, щоб показати вам, як це все відбувалося. Ну, по-перше, я його попросив згенерувати, вірніше, в мене було згенероване відео з серцем, і я вже попросив його згенерувати ось такі відео. У цьому платному пакеті є можливість згенерувати два відео. Два відео саме ось у цьому чаті. Далі покажу, як ця функція розширюється. На жаль, у безкоштовному варіанті використання Gemini тут відео він не генерує. Він генерує тут тільки картинки за допомогою Nano Banana 2. Але ми з ними ведемо переписку, я йому ставлю якісь умови, бачите, пропоную йому там виправити, змінити ракурс камери. Ось доволі непогано, бачите, він з такою великою або високою деталізацією робить мені різноманітні картинки на цю ж тему. Не всі вони, звичайно, підійшли мені для створення відео, але варіантів було багато і було вже з чого вибрати. Весь час, який він генерував ці картинки, я намагався його виправити для того, щоб знайти потрібні мені ракурси і врешті отримати відео, яке я хотів. От бачите, тут, наприклад, зайва схема. Тут я намагаюся цю схему поміняти на стіні. Бо вони бувають різні, і вона трошки відрізняється від тієї, яка проглядається. Тобто декілька різних варіантів, які мені не підходили, але все це потребувало часу і зусиль, скажімо так. Врешті ми з ним добилися до того, що отримали те, що хотів я, і переходимо тепер, ось подивіться, оце посилання, воно важливе, бо ви по ньому можете зайти на оцей ресурс для створення відео. Він називається Flow. І ось мій проект, він тут вже завантажений. Ви в оце поле перетягаєте ваші картинки, ваші зображення, які ви згенерували, або у вас є ваші власні якісь картинки. Ось ви бачите, що частина з них – це вже згенеровані відео. Ці відео не потрапили у самий фінальний рендер, бо вони мені не підходили. Тут, наприклад, попливли банки, бачите, вони помінялися. Там мужик оцей незрозумілий з'явився. Тому тут теж багато роботи, і вибирати треба з того, що вам підходить для вашого проєкту. Врешті ось було сформовано такий список, скажімо, і яким чином завантажувати. Ось ви берете початок і кінець, вставляєте кадри, які ви хочете, щоб були на початку і на кінці відео, і записуєте завдання для Gemini, для цього Flow. Тобто ви йому пишете те, що ви хочете врешті отримати. Він доволі непогано розуміє, що ви хочете, тому тут не потрібні якісь великі промпти писати.
Але разом з тим, має бути щось конкретне, щоб він все ж знав, що ви хочете зробити. Далі ми переходимо у цю вкладку, вибираємо відео, вибираємо розмір і обов'язково оце помножене на 1, бо буде швидкість інакша. На жаль, у мене немає вже кредитів, я не можу вам показати це в онлайн, як це робити, але сподіваюся, вам було цікаво. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.